Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. Після зимових канікул продовжуємо працювати над програмою «Бізнес-файл». У сьогоднішньому випуску дізнаєтесь про таке. Зростання економіки, прогнози 2019, виведення грошей з банків, топ-5 схем, добровільна автоцивілка «За і проти». 2,5% – такі прогнози Національного банку щодо зростання реального внутрішнього валового продукту України у 2019 році. Для порівняння, згідно з даними НБУ, за минулий рік українська економіка зросла максимально за 7 років – на 3,3%. Уповільнення темпів росту ВВП у поточному році Нацбанк пов'язує з жорсткою монетарною політикою, необхідною для знищення інфляції та стриманою фіскальною політикою з умовленою погашенням значних обсягів держборгу цього року. Крім того, очікується зниження врожаю зернових після рекорду 2018 року, що й стало основним драйвером минулорічного показника економічного зростання. Також додатковим фактором буде поступове уповільнення глобальної економіки та обсягів світової торгівлі, повідомляє регулятор. Основою для економічного росту у 2019-му залишиться приватне споживання завдяки подальшому збільшенню реальних доходів населення – зарплат, пенсій, а також грошових переказів із-за кордону. Варто додати, за прогнозами Національного банку, монетизація субсидій готівкою не повинна значно вплинути на інфляцію. 538 мільярдів гривень з гаком – така вартість активів усіх банків, які перебувають в управлінні Фонду гарантування вкладів станом на 28 січня 2019 року. Але оціночна їх вартість – майже 94 мільярди. Це у понад 5,5 разів менше. Одним із чинників, із-за яких цей показник занижений – виведення коштів з банків. У власників і менеджерів банків існує цілий арсенал способів, як це зробити. На офіційному сайті Фонду гарантування вкладів оприлюднили топ-5 схем виведення та розкрадання коштів з банків. Перша сходинка – кредитування пов'язаних осіб, надання кредитів неплатоспроможним позичальникам або без фактичної наявності предметів забезпечення. За такою схемою діяли посадові особи банків «Фортуна» та «Південкомбанк». На другому місці – зміна власника за допомогою держреєстраторів і нотаріусів. Ця схема була застосована щодо банків «Контракт», «Дельтабанк», «Златобанк», «Укрінбанк», «Родовід», «Фінанси» та «Кредит». По-третє, купівля сміттєвих цінних паперів. Цією схемою виведення ліквідних активів з банків, що стала однією з найпопулярніших, скористалися банки «Дельта», «Хрещатик», «Форум», «Фінанси та кредит», «Надра». На балансі банків, що ліквідовуються та перебувають в управлінні Фонду гарантування, обліковуються сміттєві цінні папери вартістю майже 13 мільярдів гривень. Це приблизно 70% від обсягу загального портфелю цінних паперів неплатоспроможних банків. Четвертий найпопулярніший спосіб у рейтингу – списання коштів з кореспондентських рахунків в іноземних банках. Таку схему використовували Київська Русь, Дельта, Фінанси та Кредит. У цей спосіб виведено кошти 14 несплатоспроможних українських банків через іноземні фінустанови на суми понад 846 мільйонів доларів та 76 мільйонів євро. І замикає топ-5 схема розкрадання на підставі підроблених SWIFT-повідомлень. Так, Дельта-банк намагався вивести 43,4 мільйонів доларів на підставі фіктивних SWIFT-повідомлень, надрукованих у Microsoft Word. Звичайно, схем і способів виведення коштів з банків чимало, проте часто допомагають абсурдні рішення судів за формальними ознаками. У фонді вважають, через суди відбувається оскарження договорів, поруки, іпотеки або застави, а подекуди узаконюються незаконні дії державних реєстраторів. Для довідки, станом на 30 січня 2019 року Фондом гарантування вкладів пред'явлено 31 позовна заява до пов'язаних осіб 31 неплатоспроможного банку на загальну суму вимог понад 66 мільярдів гривень. Майже 600 осіб включено до переліку відповідачів пов'язаних осіб. Цього року планується подати позовні заяви до пов'язаних осіб ще понад 30 неплатоспроможних банків. Окрім того, Фондом гарантування вкладів подано майже 5,5 тисяч заяв про вчинені кримінальні правопорушення на суму понад 356 мільярдів гривень. 100 тисяч гривень – такий ліміт відповідальності, встановлений страховими компаніями на один транспортний засіб та обмеження кількості учасників ДТП до 5 автівок.
і оформили вірно, і зареєстрували, і викликали ДАІ. І зрештою тут вже до сплати, в кінцевому результаті у нас ліміт всього 100 тисяч мінус франшизи. Тож важливий момент, да, тому що зараз страхові компанії визначають франшизу, це доля участі страхувальника. Вона від 0 до 2 тисяч гривень. Це законом дозволено, тобто вибирає сама страхова компанія, яку вона франшизу встановлює. Отже, рахуємо 100 тисяч мінус 2 тисячі, умовно, скажімо, да, там в договорі було прописано 98 тисяч. Про те, що робити, якщо, не дай Боже, потрапили в аварію не з вашої вини і претендуєте на відшкодування пошкодженої машини на суму понад 100 тисяч гривень. Є добровільний вид страхування, який збільшує оцей ліміт, та, від 100 тисяч і до півмільйона. І ну, це, в принципі, не ті великі кошти, це від 100 гривень до 500 гривень, наприклад, да, додати до цивілки, придбати собі отакий захист там, на 700 тисячу гривень, да, в залежності від кубатури машини, і спати собі спокійно. Мати той ліміт збільшений і ніяких питань. І тоді страхова компанія покриє витрати на ремонт автівки. 100 тисяч за рахунок обов'язкового виду страхування, решту – з добровільного. Утім, зваживши усі переваги та ризики, вирішувати вам, чи купляти добровільну автоцивілку. Це було останнє повідомлення цього випуску, проте в наступному дізнаєтесь про таке. Монетизація субсидій – гроші на руки. Дивіденди іноземних фірм – Нацбанк дозволив виведення за 2018 рік. Завод керамплитки – 3-мільярдна інвестиція епіцентру. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. До зустрічі у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.